Безперешкодний відпочинок для всіх. У 2021 році управління інженерного захисту території міста та розвитку узбережжя міськради приділило особливу увагу для облаштування пляжних зон для людей з обмеженими фізичними можливостями. Це стосується дайвінг-клубу на території пляжу «Дельфін», ділянки пляжу «Монастирський» та пляжу «Лузанівка». Про це стало відомо під час річного звіту міського управління. Роботи включали ремонт та встановлення нових пандусів, облаштування навісів над місцями відпочинку та організацію парку місць. Затверджено бюджетних асигнувань в сумі 9 мільйонів 150 тисяч. На профінансовано в 2021 році 9 мільйонів 8 тисяч. Ці заходи були спрямовані на виконання заходів згідно міської програми «Рівність» на 2020-2022 рік та міської цільової програми «Благоустрій міста Одеси» на 2018-2021 роки.